8.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 33,20% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 45,51% від опрацьованих протоколів. Такі дані станом на 8 ранку оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 11,12% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 8,1%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК, у виборчих округах Хмельниччини перемагають. У 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Роман Мацола, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Володимир Мельниченко. Активність виборців на Хмельниччині склала 53,17%. Суспільний мовник підрахував, скільки орієнтовно місць партії можуть здобути у парламенті, якщо голоси розподіляться так, як свідчать результати екзит-полів. У партії «Слуга народу» 127 місць, опозиційна платформа «За життя» – 33, Європейська солідарність – 25, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 21, Голос – 19. Нагадаю, партії поділять між собою 225 місць у парламенті. Що більше голосів, то більше матимуть мандатів. Друга половина ради – мажоритарники, їх буде 199. Сьогодні відбудеться прощання з військовослужбовцем Романом Джерелейком. Прощатимуться солдатом на площі Центральній у Волочиську. Про це йдеться на офіційному сайті Волочиської міської об'єднаної територіальної громади. О 10.30 відбудеться панахида за загинувшим. Поховають Романа Джерелейка на міському кладовищі о 12.00. Нагадаю, 30-річний чоловік загинув 19 липня у зоні проведення операції об'єднаних сил. Роман Джерелейко проходив службу у 24-й окремій механізованій бригаді імені Короля Данила. Боєць зазнав кульового поранення від снайпера. Історико-літературний музей та культурно-мистецький центр створять у Чорному острові Хмельницького району. Головний спеціаліст з питань культури селищної ради Анатолій Біліванцев повідомив, музей розташують у палаці графів Пшездецьких початку 19 століття, де зараз знаходиться музична школа, а під музей відведені три кімнати. За словами Анатолія Біліванцева, в палаці планують відвести кімнати під музей родини графів, які жили тут більше 300 років, та під краєзнавчий музей Чорного острова. У цьому корпусі ми хочемо відродити і концертну залу, і бальну залу, і плануємо проводити театралізовані екскурсії. Ми хочемо зробити такі локаційні зали, які будуть інтерактивними. Кожен з відвідувачів може долучитися до того чи іншого експонату, знати його історію. Тут буде і стояти і мультимедійні комплекси, які будуть показувати різні сюжети з історії Чорного острова. Дитячу музичну школу Чорного острова, де навчаються 315 дітей, переведуть у будівлю в центрі селища. Її за 2 мільйони гривень з бюджету громади купили в приватного підприємця. Тут розташовувалися будинок побуту, кафе і ресторан. Тепер у двоповерховій будівлі з двома підземними поверхами навчатимуться діти музичної школи та облаштують для жителів селища будинок культури. Працівники селищної ради подали на експертизу історико-архітектурний план, який коштував 380 тисяч гривень. Каже сільський голова Михайло Дзісь. За його словами, якщо план схвалять, Міністерство регіонального будівництва України виділить близько 5 мільйонів гривень на реконструкцію Графського палацу. Розпочнуть реконструкцію, розповідає Анатолій Біліванцев, наступного року. З наступного року ми плануємо приступити до реставрації цього палацового комплексу, зробити повністю перекриття, зробити середину його, зробити отоплення сучасніше, зробити кімнати туалетні внизу в підвалах, тому що це необхідно. І я думаю, що десь за декілька років ми зможемо це все відродити. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося троє дітей. З них один хлопчик та двоє дівчат. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми 200 грам. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!